Парламентського комітету з промислової політики та підприємництва уже є на прямому телефонному зв'язку зі студією. Отже, пане Галасюк, скажіть, будь ласка, ваш законопроект зараз економісти розставляють по поличках так званих і говорять, що не все там так добре, як звучиться у назві «Купуй українське і плати українцям». Що можете сказати? Доброго дня, по-перше. Добре. По-друге, хочу сказати, навіщо потрібен цей закон, для того, щоб люди розуміли. 275 мільярдів гривень щороку витрачається на державні закупівлі. Це наші з вами кошти. Це кошти платників податків. За експертними оцінками, понад 100 мільярдів з них йдуть на імпорт. Тобто, фактично, вони не створюють робочих місць в Україні, не створюють добробуту, а навпаки стримують зростання ВВП країни. Для того, щоб це виправити, ми якраз розробили такий комплексний законопроект «Купуй українське, плати українцям», який передбачає обов'язковість врахування місцевої складової при тендерних закупівлях, коли мова йде про продукцію високотехнологічну, вагони, трамваї, турбіни, літаки, гелікоптери і так далі, і так далі, і так далі. Подивіться, що відбувається сьогодні. Сьогодні Київ купив 40 трамвайних вагонів за 2 мільярди гривень у польського виробника ПЕСа, замість того, щоб купити у львівського Еталона, дніпровського Татраюг чи у запорізького виробника. Купують, замість того, щоб купувати гвинтокрили Моторсіч, купують єврокоптери. Замість того, щоб купувати українського виробника кораблі, купують їх за кордоном. Це абсолютно неправильно, це послаблює економіку, це створює в Україні безробіття, і тому українці тікають за кордон. Саме тому ми розробили цю комплексну ініціативу, внесли її. Вона розроблена дуже фахово, до речі, вона підтримана фактично одноголосно комітетом з питань економічної політики. Ідея її дуже проста. Чим більше виробник використовує української праці, сировини, енергії, кредитів і так далі, тобто чим більше українського в собівартості продукції, тим більшу перевагу вона має на тендері. Тобто це є абсолютно справедлива формула, яка чітко виписана на рівні закону. Звісно, ми ретельно аналізували відповідність нашого законопроекту і нашої угоді з Світовою організацією торгівлі, і угоді про асоціацію з Європейським Союзом. І я сьогодні оприлюднив у себе на Фейсбук допис, в якому вказую конкретну аргументацію, чому наш законопроект відповідає цим нашим міжнародним зобов'язанням, бо там, окрім загальних правил, передбачені певні виключення. І на сьогоднішній день Україна повністю підпадає під такі виключення. Я хочу наголосити, що аналогічними виключеннями ми скористалися, коли запроваджували мораторій на експорт лісу-кругляка з України на 10 років, які на сьогодні діє, які на сьогодні приносить велику користь Україні. Аналогічною нормою ми користувалися, коли запроваджували на тимчасовій основі підвищення втричі вивізного мита на металобрухт, що дозволило зберегти десятки тисяч робочих місць українських металургів, понад мільярд доларів США валютної виручки. Тобто там є законні виключення. Більш того, якщо ми порівняємо це наше законодавство, наприклад, з тим самим федеральним законодавством США про державні закупівлі, то ми побачимо, що за низкою позицій наш законопроект є навіть більш ліберальним. Тому він абсолютно вигідний Україні, він справедливий, він відповідає міжнародним зобов'язанням України. Тепер, що треба робити, треба його якомога швидше приймати за основу, допрацьовувати до другого читання спільно урядом. А уряду треба проводити торгівельну дипломатію. І я звернувся до прем'єр-міністра щодо того, щоб якнайшвидше зробити відповідну нотифікацію, тобто повідомлення наших шановних торгівельних партнерів. Добре, пане Галасюк, а скажіть, будь ласка, пане Галасюк, поточніть, будь ласка, а що від вашого законопроекту, який поки що законопроект, і що він стане законом, можуть виграти прості українці? Адже ви, якщо у нас буде надаватися перевага лише українським товарам, то закордонним – ні. Від того українські можуть здорожчати на ринку. Це відповідає дійсності? Чи ваш законопроект якось, якісь має регулятори і з цього приводу? Ну, насправді, в результаті запровадження закону імпортні товари стануть дешевшими, бо якщо імпортні виробники, які не використовують української праці, сировини, матеріалів і так далі, захочуть вигравати тендери, то вони будуть знижувати ціни. Або, що ще краще, будувати заводи в Україні. Ми вже бачимо, як це відбувається з мораторієм на експорт лісу-кругляка, який залучив мільярди інвестицій, десятки нових масштабних заводів, в тому числі європейських, побудовані в Україні. Ми абсолютно переконані,
сьогодні, що втілення цього закону в життя «Купуй українські плати українцям» призведе до створення нових масштабних виробництв, в тому числі з європейськими інвестиціями на території України. Що це для українців? Це нові робочі місця, це не скорочення тих робочих місць, які сьогодні існують в промисловості, це створення нових, це заробітна платня, яка буде не 3, не 5 тисяч гривень, а значно вище. Через те, що це виробництво, це серйозні інвестори, і це взаємна перспектива виграшу насправді для країни, для наших міжнародних партнерів, і головне для українців, бо цей закон є в інтересах українців. Кожна гривня, яку ми віддаємо за іноземні товари, які не містять нічого українського, які ми платимо за імпорт, якщо ми ці товари виробляємо самі або здатні виробляти самі, це означає, що ми самі себе грабуємо. Ми даруємо робочі місця за кордон, ми даруємо свій добробут за кордон, ми даруємо податки за кордон. Через цей закон ми в ринковий спосіб, економічними механізмами хочемо створити перевагу для тих, хто використовує українські ресурси. Причому я хочу наголосити, що цей закон не містить жодної дискримінації для закордонних компаній. Бо якщо закордонна компанія, наприклад, там чи польська, чи американська, використовує українську працю, матеріали, сировину, кредити, енергію, то вона отримає цінову перевагу, так само, як і українська компанія. Тобто абсолютно рівний підхід для всіх виробників. Але принцип один – використовуй українське, будеш перемагати на тендерах. Цей закон буде розповсюджуватись на всі закупівлі, які здійснюються згідно закону про публічні закупівлі, по-перше. Да? Тобто це дійсно дуже широка сфера застосування. Чому я і наголошую, що ми маємо виробництво власне. Щодо формули, то значить, чому формула виглядає складною? Тому що ми прописали її максимально детально для того, щоб не давати дискреції, для того, щоб не давати можливості різної трактовки її потім на підзаконному рівні. Тепер питання тільки процедурної імплементації і методики, основу якої ми також прописали в законі. Тому складність – це є зворотній бік чіткості. Тобто ми хочемо, щоб закон абсолютно чітко не залишав жодної шпаринки для зловживань, тому ми максимально конкретно прописали формулу. Більш того, профільний комітет економічної політики аналізували цю формулу, провідні експерти, закупівельники, і комітет її підтримав фактично одноголосно. Кожна компанія, і маленька, і велика, веде бухгалтерський облік. Кожна компанія рахує свою виробничу собівартість. Нічого складного в формулі, яка передбачає розрахунок компонентів собівартості за їх походженням, абсолютно немає. Це вам скаже будь-який бухгалтер. Тому, якщо стоїть питання про те, що треба витратити там кілька додаткових годин чи навіть днів на те, щоб подати документи і виграти тендер, я думаю, що переважна більшість компаній українських на це згодиться, ніж на те, щоб не робити таких розрахунків. Ну, ми, пане Галасюк, власне, знаємо, як в Україні проводиться тендер, але, на жаль, у нас вже закінчився ефірний час, тож ми вам дякуємо.